Перші біометричні паспорти українці можуть отримати вже наступного місяця, заявив міністр юстиції, якщо парламент ухвалить відповідний закон. У жовтні минулого року президент відправив попередній варіант на доопрацювання. Аргумент глави держави – монополія. Передбачалося, що паспорти повинна буде друкувати приватна компанія, і в неї опиняться особисті дані усіх українців. Нові документи видаватимуть на 10 років, неповнолітнім особам – на 5. На спеціальному чіпі буде фото, підпис та відбитки пальців. Зараз етап очікування першого читання в парламенті. Якщо не буде великого бізнес-спротиву, то це може бути вже в квітні.